Прихисток для жінок переселенок з дітьми відкрили у Кошгумській громаді Запорізької області. Осередок створили подружжя волонтерів Інна та Олег Політове. У приміщенні на 130 квадратних метрах розмістили кухню, ванну та спальні кімнати. Зараз ми знаходимося в одній зі спалень, таких у нас приміщень 7. Одночасно у шелтері можуть проживати до 30 переселенок, каже його засновниця Інна Політова. Це приміщення нам виділила Кошгумська селищна рада. Люди тут зможуть так, як виїжджати і перебувати, отримувати допомогу психологічну, медичну, там, яка буде, і вирушати далі або залишатися тут і жити місяцями. Звісно, проживання буде безкоштовним. Раніше у цьому приміщенні був фельдшерський акушерський пункт, а після воно було покинуте. Олег Політов каже, ремонт тут зробили за 6 місяців коштом іноземних партнерів. Виноград навіть десь рос. Було навіть таке, з вулицею пробивав. Стіни ужасні, поли ужасні. Ну, було таке занедбане приміщення було дуже. Що ми починали ремонт, чуть-чуть там починаєш, воно раз пол стіни відвалилося. Меблі селищна рада нам надавала меблі, іграшки, таке дитяче все. А іноземні партнери передавали нам ліжка, постіль. Облаштування. $3,500 нам було виділено на ремонт, на ремонтні роботи. Ну, але в процесі ремонту доводилося докладати ще свої кошти. Потім отримали ще один грант на 100 тисяч гривень для закупівлі техніки на облаштування кухні, санвузла. Звісно, потребує ще дуже багато сюди вкладень, але ми на початковому етапі. За словами Інни Політової, впродовж тижня у шелтер заселять 6 людей із Запорізької та Донецької областей. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.